Вважається, що тільки люди похилого віку із зайвою вагою та неправильним харчуванням мають високий рівень холестерину. У мене немає зайвої ваги. Холестерин – це не про мене. Я почуваюся абсолютно здоровим. Але холестерин невидимий. Він є однією з головних причин серцево-судинних захворювань, від яких щороку помирає 17 мільйонів людей. Лікування статинами та зміна способу життя допомагають уникнути серцево-судинних захворювань та фатальних наслідків. Скажіть «стоп» холестерину, попередьте серцево-судинні захворювання. Ліпримар 80 мг знижує рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності на понад 50%. Ефект помітний вже за 2 тижні. Ліпримар 10 мг знижує ризик фатального і нефатального інфаркту міокарду на 36%, інсульту – на 27%. Пам'ятайте, холестерин невидимий. Допоможіть вашим пацієнтам вийти із зони ризику.